глядачі, ви стоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Контрольоване окупантами ЗМІ в свій час повідомило про те, що пройшло прощання із севастопольцем Олександром Чірвою. Його було вбито українськими національними силами спротиву під час бойових дій. Олександр Григорович Чірва був командиром великого десантного корабля «Цезар Куніков» 197-ї бригади десантних кораблів Чорноморського флоту Росії, капітан 3-го рангу. 24 березня в окупованому порту Бердянська українськими захисниками був знищений великий десантний корабель «Саратов». А ще два великі десантні кораблі – «Цезар Куніков» та «Новочеркаськ» зазнали пошкоджень. У 2015-2016 роках Чірва брав участь у війні в Сирії. За даними «Кримінформ», російського командира було вбито українцями під час бою, при цьому окупанти не уточнюють, коли саме відбувся цей бій. Завдяки цій інформації можна зробити висновок, що атаки українських захисників на кораблі ЧФ РФ є успішними. А інформація, яку ми надавали про пошкодження корабля «Цезар Куніков», якого вже двічі повертали на ремонт в бухту, є правдивою. Наразі корабель то виходить в море, то заходить назад. Очевидно, що пошкодження були дуже серйозними. І досі повноцінно поставити його в стрій окупанти не можуть. Зазначимо, з 24 лютого 2022 року в результаті дій Збройних сил України максимальний ракетний залп російської чорноморської ескадри зменшився з 70 до 50 ракет. Також був знищений один і виведені з ладу три великі десантні кораблі – БДК, з тих, які були присутніми в Чорному морі до початку бойових дій. Про це в інтерв'ю «Крим Реалії» повідомив український військовий експерт Олег Жданов. За словами експерта, знищення і виведення із ладу російських БДК у Бердянську у березні 2022 року скоротили можливість висадки десанта для цього флоту удвічі. За його оцінками, на 24 лютого в Чорному морі було зосереджено до 10 БДК. Знищення флагмана Чорноморського флоту ракетного крейсера «Москва» не лише істотно скоротило потужність максимального залпу російської ескадри в Чорному морі, але й обмежило можливості російської ППО. Знищення флагмана повністю позбавило ЧФ РФ головної парасольки системи протиповітряної оборони над Чорноморською ескадрою. Вони вже прибігають до таких маневрів, як установка сухопутних систем ППО ближнього радіусу дії. Я маю на увазі ТОР-М2 на палуби своїх кораблів. Це не зовсім ефективно. Але я так розумію, що на безриб'я і рак риба, говорить експерт. На думку Жданова, використання сухопутних ППО на російських кораблях може свідчити про несправність або застарілі ППО флоту. Там є особливості застосування, коли система ППО стоїть на нестабільній платформі, тому що корабель гойдає в морі. Від цього нікуди не подітися, і точність системи падає. Як країна, яка практично не має флоту, ми досить сильно пошарпали Чорноморський флот РФ, резюмував український військовий експерт. В свою чергу Олексій Гончаренко висловив декілька слів щодо ситуації у Чорному морі. Я писав декілька днів тому, що Україна почала розблокування морських коридорів для експорту зерна. І тут декілька думок про ситуацію з островом Зміїний. Перша, це потрібно розуміти як факт. Зміїний росіяни не залишили просто так. Вони звідти не виходили ні за якою доброю чи недоброю волею. Вони втікли зі Зміїного через жорсткі та вдалі дії ЗСУ. Друга, Зміїний – ключова точка для розблокування нашого зернового експорту. Третя, Україна провела, окрім операції на Зміїному, ще декілька важливих операцій для розблокування морських шляхів. Про це розкажемо вже після війни. Четверта, висадка десанту в Одесу стає фактично неможливою. П'ята, Чорноморський флот Росії замикається лише біля Криму. Підходити ближче буде значити отримувати нові втрати своїх кораблів. Шоста, наша війна на морі – унікальна. Країна, у якої немає свого флоту, домінує на морі із країною, що має один із найбільших і найсильніших флотів у світі. Те, що роблять ЗСУ – це фантастика. Сьома, скоро, тримаю кулаки, ми зможемо продати своє зерно, скоротити падіння ВВП і почати потроху відновлювати економіку. Нагодувати мільйони людей у світі до повної перемоги ще далеко, але кожного дня ми до неї наближаємося. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!